Керівник комітету з питань здоров'я нації у нас в гостях. Пане Михайло, ви ненадовго до нас. Чи буде у вас сьогодні якась нарада, можливо, з цього приводу? У нас постійна нарада. Вони не тільки сьогодні, вони практично цілодобово йдуть ці наради. Що у вас в руках? Ситуація. Чи є якась важлива інформація? Ні, це просто я для себе такі нотатки зробив, стан на сьогоднішній день в Україні. Зрозуміло. Що стосується коронавірусу? Ну, до вас насамперед питання, які взагалі законопроекти, чи ще якісь додатково готує ваша фракція щодо посилення, можливо, заходів про запобігання коронавірусу, чи вже крапку поставили? Ні, крапку ніхто не збирається ставити. Законопроекти будуть готуватись під ситуацію. На сьогоднішній день, 17 числа, Верховна Рада прийняла законопроект 3219, який вносить зміни до деяких законів чи законодавчих актів, направлених на боротьбу з поширенням коронавірусу в Україні, COVID-19 так званий. На сьогоднішній день готується дуже багато законів. Я вважаю, що зараз дуже неправильно казати про якусь фракцію, бо на прикладі 3219 цей законопроект готувався усіма фракціями, усіма депутатськими групами за дорученням голови Верховної Ради. А які законопроекти зараз готуються, от ви кажете? Зараз готується законопроект комітетом соціального захисту, я може зараз не дуже правильно його назвав, але під керівництвом комітету соціального захисту готується законопроект, який направлений саме на соціальний захист людей під час епідемії, під час карантину COVID-19. І там ще й довносяться ті речі, які там не внесли в законопроект, який готував наш комітет, чи в законопроект, який готував комітет податковий, да, Гетьманцева. І так, в такому режимі Рада буде працювати постійно. Чи там будуть ще вводитись обмеження на законодавчому рівні? За потребою буде вводитись все, що завгодно, тільки би уберегти людей від загрози поширення цієї інфекції. На сьогоднішній день все, що вводиться, воно вводиться в режимі, ну, практично онлайн, будемо так казати, бо наш законопроект ми готували 3 доби, в прямому сенсі 3 доби. І так само сьогодні працює і Офіс Президента, і комітети Верховної Ради. Депутати, всі є розпорядження голови Верховної Ради, що ніхто не може бути у відпустці, ніхто не може бути там зараз в округах, всі мають бути тут, працювати, бо Рада – це орган державної влади, який необхідний для того, щоб робити заходи, які на загальнонаціональному рівні дуже важливі, і часу на розкачку, чи там на місяць, на 2 погодження, як це зазвичай в Верховній Раді відбувалось, часу нема, тому. До речі, Кабмін хоче дозволити президенту запроваджувати надзвичайний стан. Як вам ця ідея? Чи проголосує Рада? Чи ви проголосуєте за таку ініціативу, якщо вона буде в парламенті? Я особисто проголосую за любу річ, яка буде зменшувати ризик наслідків епідемії для українців. Тому якщо буде за потреби передати, щоб не гаяти час на. До речі, всі закони, які зараз приймаються, вони мають тимчасовий характер. Наш закон приймався на 3 місяці, так само і всі інші закони, вони приймаються на 3 місяці для того, щоб це не може бути постійно, ці закони мають працювати в режимі надзвичайної ситуації, надзвичайного стану. Тому, тобто ви готові дозволити пану Зеленському тимчасово вводити одноосібно керівнику країни, керівнику держави зробити все для того, щоб захистити громадян України. Для того ми його обирали, для того він несе на собі відповідальність за безпеку країни, він несе на собі відповідальність за безпеку людей. Я готовий. Власне, Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, що 70% населення світу перехворіє. Ви взагалі на комітеті обговорюєте, прогнозуєте, скільки українців буде? В світі є тільки одна організація, яка вміє фахово прогнозувати. Обговорювати можна все, що завгодно, але всі країни світу визнали тільки одну організацію, яка сьогодні є відповідальною за ті речі, які відбуваються по боротьбі з пандемією. Це визнано всіми країнами, ця організація називається Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто, якщо вони кажуть 70%, якщо вони так кажуть, то вони найбільш досвідчена організація в світі, яка може робити прогнози. Все інше, це, знаєте, так,
це аби поговорити. Якщо ВОЗ що скаже, то він має на ту рацію. Власне, от в китайському Ухані ми знаємо, де власне виник вірус, вже скасували карантин. І тут питання, коли в Україні можна очікувати власне кінця карантину, чи це 3 квітня, чи буде продовження? Це буде тоді, коли це дозволить епідемічна ситуація в країні. Я не хочу взагалі казати про числа. Зрозуміло. От слідство інфо, журналісти-розслідувачі оприлюднили інформацію, що перші тести взагалі почали закупляти в п'ятницю 13-го. Це вже було після першої смерті від коронавірусу в Україні. І, власне, питання, звісно, це до виконавчої влади, але як ви думаєте, чому так повільно держава зреагувала? Я не впевнений, що це було 13-го. Це краще задати питання журналістам слідства інфо. Якщо вони таке кажуть, вони можуть мають рацію. У мене такої інформації немає. Я не можу коментувати то, чого не знаю. У нас на зв'язку Ілля Колдомасов, мій колега, він зараз перебуває біля Олександрійської лікарні міста Києва. Але наскільки ви пам'ятаєте, додати, що в Санжарах тести робили набагато раніше, ніж 13-го. Ми зараз ще повернемось до цього. Хочу Іллі дати слово. Ілля, розкажи, будь ласка, яка ситуація в лікарні і де, власне, ще в які медзаклади можуть звернутися кияни? Так, ми знаходимося біля інфекційного відділення Олександрівської лікарні. Це одна з 3 лікарень Києва, куди можуть звертатись дорослі люди з підозрою на коронавірус. Поряд зі мною знаходиться завідувача відділенням Мінова Людмила Володимирівна. Загалом лікарня розрахована на 82 ліжка та лікарня має 6 ліжок реанімації. 37 людей наразі знаходяться в цій лікарні. Щодо коронавірусу, то тут один підтверджений випадок та 8 людей з підозрою. Зокрема, за кілька хвилин до нашого ефіру приїжджала скора швидка з людиною, яку доставили до цієї лікарні. І скажіть, будь ласка, пані Людмила, з якими проблемами, труднощами стикається лікарня зараз? Ми працюємо в цілодобовому режимі, 7 днів на тиждень. У нас завжди є черговий лікар, але на минулому тижні у нас була дуже велика проблема з пацієнтами, які штурмували прямо наше відділення, тому що всі хотіли зробити тест на коронавірус. Вони були здорові, вони приїхали з інших країн, можливо, це була паніка, і неможливо було прийняти швидких дуже багато, і відволікало це медичний персонал, але зараз трошки ситуація вляглася, і приїжджають тільки швидкі, або приходять пацієнти з направленням лікаря, з підозрою на це захворювання, і тоді ми проводимо дослідження. Але ще продовжуються випадки, коли просто люди викликають карету швидкої допомоги з мінімальними симптомами тільки для того, щоб приїхати в відділення і зробити тест. Це нераціонально, це не потребує медичної допомоги бригади швидкої допомоги, це не потребує консультації лікаря приймального відділення, тому що якщо температури немає і людина почувається себе добре, то тест може бути позитивний тільки на 5-7 добу з моменту захворювання, і це нераціональне використання тестів і ресурсу. Ще одна проблема, яка в нас з вчорашнього дня є, це те, що є дуже багато співробітників, які живуть за межами міста Києва і на околицях міста Києва, і на сьогодні не врегульовано питання підвозу до роботи, і це занепокоює нас, тому що ми маємо забезпечити щоденне чергування і щоденне консультацію лікаря приймального відділення. І дуже багато бюрократичних моментів, дуже багато інформації, таблиць, які ми маємо щоденно передавати і заповнювати. І дуже хотілося б, щоб був один єдиний портал, куди лікар черговий після чергування внесе всю інформацію, яка потрібна, кількість прийнятих пацієнтів, кількість, які знаходяться на лікуванні, кількість тестів, які зроблено, кількість яких відмов від госпіталізації. Тому що зараз ми передаємо інформацію в Департамент охорони здоров'я, передаємо в МОЗ, передаємо в Державну службу з надзвичайних ситуацій. Дуже багато таблиць, і це відволікає від роботи. А в останньому ми закликаємо киян, щоб вони максимально були ізольовані на карантині. Ті незручності, які зараз є з транспортом,
це незручності, вони спасуть дуже багато наших життів. Ми маємо розтягнути початок епідемії в часі, щоб поступово були випадки захворювання, тоді всі наші заклади справляться. Якщо ми не будемо дослухатися до порад і почнуться масові виклики, буде хаос і буде колапс в системі охорони здоров'я і буде важко всім. Тому ще одно для киян. Два таких меседжі головних. Не треба їхати здоровим здавати тести. Вони будуть негативні. Тести, які зараз є швидкі, вони направлені. Добре, ми, на жаль, маємо завершити включення. Дякую вам велике за ваші думки, за коментарі. Бажаю вам вдачі. Студія. Дякую, Ілля Колдомасов, кореспондент, включався з під Олександрівської лікарні міста Києва разом з лікаркою. Пане Михайле, от ви реагували на коментарі, власне, які питання вже врегульовані з того, що ви почули? Сьогодні в закон, який готується комітетом соціального захисту, вже внесено нашим комітетом додаток в кінцеве положення, що закон тимчасово зобов'яже місцеві органи влади вирішити питання довозки лікарів і медичного персоналу до міста їх до міста, де вони працюють, і потім додому. Це вже буде по закону, воно внесено. Я сподіваюся, що Рада підтримує це все. Але така правка, я навіть її номер зараз, якщо хочете, пошукаю, вона внесена в цей законопроект, який буде на найближчій позачерговій сесії обговорюватись в Верховній Раді. А найближча сесія позачергова коли? Коли її призначать, тоді вона... Зрозуміло. Володимир Зеленський попросив нещодавно олігархів на великій зустрічі з представниками великого бізнесу створити окремий фонд для забезпечення медзакладів необхідним у боротьбі з коронавірусом. Власне, чи є якийсь інший спосіб зараз вирішувати ці питання? По-перше, я ненавиджу слово олігархи, і президент ніколи в житті таке слово не застосовував. Він каже, завжди це представники великого бізнесу, вони живуть в цій країні, вони свій бізнес ведуть разом з громадянами України, це їх працівники, тому вони не можуть знаходитися з осторонь. І я не знаю ні одного з тих, хто був на тій зустрічі, який би відмовився допомогти країні і собі, і країні в цілому. І це нормально, так роблять всі країни, я не бачу тут нічого поганого. І той же Джек Ма, який мільярдер, власник Алібаби, так, він допомагав своїй країні, сьогодні в нього є можливість, він допомагає навіть Україні. І це нормально, і слово олігарх тут просто недоречно. Тут питання, чи захочуть ці люди потім щось взамін на свою допомогу, так? Я вважаю, що якщо ми будемо ставитись до всіх людей з позиції отой олігарх, той поганий, то тоді можемо думати, що захочуть взамін. Але чи все-таки, чи може зараз залучати держава допомогу міжнародних організацій, наприклад? А хто вам сказав, що вона не долучає? Наприклад, вчора президент Зеленський домовився з Червоним Хрестом, Хрестом світовою організацією, яка теж погодилась надати допомогу. Президент працює 24 години на добу, практично домовляючись зі всіма. Україна не така заможня країна, як Італія, але чому Італія не відмовляється від допомоги і просить про допомогу, а чого Україна не може? Це, дивіться, це пандемія, це світова біда, і тут всі країни мають працювати разом. Тому... Зрозуміло. Не зовсім доречно оці порівняння олігархи, не олігархи. У нас на зв'язку моя колега Тетяна Лещенко з Житомира. Тетяно, доброго дня тобі. Розкажи, яка ситуація в Житомирі, скільки підозр на коронавірус зараз і які карантинні заходи, можливо, якісь особливі в Житомирі? Доброго дня, колеги, доброго дня усім. У Житомирі щойно закінчився брифінг в облдержадміністрації, де щоденно представники влади оперативно інформують про різні аспекти, про ситуацію, яка відбувається в області із захворюванням на коронавірус. З позитивних фактів, насамперед, у 10-місячної дитини не підтвердився факт на захворювання на коронавірус. Проте зараз у Коростишівській районній лікарні достатньо у важкому стані з пневмонією знаходиться подружжя, яке контактувало із померлою від коронавірусу жінкою у Радомишлі. Проте відразу до лікарів із першими ознаками, симптомами захворювання вони не звернулися. І навіть приховали той факт, що мали контакти із інфікованою людиною. Зараз вони під наглядом лікарів і ми очікуємо новин із обласного лабораторного центру. З-поміж інших випадків
таких новин у нас немає. Лікарі кажуть, що усе під контролем. Сьогодні також розповіли і повідомили, що в область буде закуплено ось буквально сьогодні ще 500 тест-систем і 300 біозахисних костюмів. І такі для лікарів і такі закупи відбуваються постійно. Але детальніше про це ми говоримо із заступницею голови облдержадміністрації Наталією Остапченко. Доброго дня, пані Наталія. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні достатньо ресурсів для того, аби якось протидіяти належно, ефективно коронавірусу вже? Чи є якісь проблеми і що вас хвилює? Проблеми, звичайно, є. Ресурсу в нас достатньо. Я хочу повідомити всіх, що Житомирська область з бюджетів усіх рівнів передбачила на боротьбу з коронавірусом 45 мільйонів гривень. Тобто всі абсолютно райдержадміністрації, об'єднані територіальні громади провели свої комісії ТЕП та ТНС, провели позачергові сесії, де було передбачено у кого скільки. Але в цілому весь ресурс, який вдалося акумулювати на боротьбу з коронавірусом, це 45 мільйонів гривень. Але насправді сьогодні є велика потреба в тому, що немає можливості швидко закупити засоби індивідуального захисту, дезінфікуючі засоби, є певний ажіотаж на ринку. Ми почали цю роботу раніше. У нас 17, 18, 19 березня вже йдуть поставки цих засобів. Сьогодні такої нагайної потреби, щоб сказати, що ми зовсім не забезпечені, ми сказати не можемо. На сьогоднішній день у нас всього вистачає. Скажіть, будь ласка, журналісти сьогодні зробили висновок на брифінгу про те, що ажіотаж і дефіцит антисептиків і масок в аптечній мережі Житомира, принаймні, залишиться. Тобто немає звідки забезпечити і ліквідувати цей дефіцит, так? Так, ми зараз звертаємося до всіх приватних аптек, комунальних аптек. Якщо це можливо, будь ласка, забезпечте і жителів Житомирщини, і взагалі дайте нам можливість зробити ці закупки, тому що це конче необхідний продукт, на який сьогодні ажіотований попит. Хотілося б, щоб його було в достатній кількості. Ну, сьогодні, на жаль, цього ще не відбувається. Тобто в аптеках немає навіть масок. Чи можна сьогодні до кінця дня очікувати результати обласного лабораторного центру, які, можливо, спростують або підтвердять випадки захворювання на коронавірус, зокрема, ось у цього подружжя? Ми чекаємо результати аналізів дуже швидко, тому що лабораторний центр до цього, аналіз, який вони брали, міг підтвердити на восьмий день. Ці люди хворіють вже більше, тому ми проводимо зараз аналіз, експрес-аналіз, і перший результат будемо, ну, очікуємо вже, ну, майже протягом години буквально, а потім передамо на лабораторний центр і будемо офіційне підтвердження або спростування цього діагнозу. Але насправді, да, ця подружжя перебувала в контакті з цією жінкою, і, ну, є велика ймовірність того, що все-таки це захворювання на коронавірус. Скажіть, будь ласка, а джерело контактування ось цього подружжя нині хворого виявлено вже? Да, вони самостійно перебували в самоізоляції. На жаль, не зверталися до медиків, не просили про допомогу. Вони знали, що вони контактні, і самостійно продовжували лікування аж до сьогоднішнього ранку вдома. І тільки коли їх стан погіршився значно, вони викликали медиків, приїхали, звичайно, до них на виклик, знаючи вже ситуацію, яка є повністю, ну, так як положено, по протоколу, екіпіровані. Вони госпіталізовані в Коростишівську міську лікарню. Ну і от те, що я вам говорила, ми зараз очікуємо результати, а що все-таки буде відбуватися далі. Да, ну, є такі випадки, люди, які контактували, чомусь не повідомляють вчасно медиків, займаються самолікуванням, а це дуже шкодить, тому що, ну, по-перше, добре, що ця подружжя було самоізольовано. Добре, що хоч би не наражали на небезпеку інших людей. Я вам дуже дякую. Ми відстежуємо ситуацію в області і будемо інформувати. Дякую, Тетяно. Тетяна Лещенко з Житомира по поточній ситуації з карантином в місті. Пане Михайле, от, власне, був величезний дефіцит масок в Україні спочатку. Залишається. Чим це було? Чому? Чи як їх продавали за кордон? Чому взагалі? Ну, якщо ви мене питаєте, то ці фейки я вам можу один раз прокоментувати. Я ж устав коментувати. Будь ласка, мені є за що жити. Я не продавав маски в Китай. І більше слухайте про російські канали, які це розповсюджували. Це таке діло. А що стосується, чому відбувся дефіцит? Ніхто не чекав епідемії, тому комерційні аптеки, які мали, вони закуповували на склади стільки масок, скільки зазвичай їх продавалось в сезон інші роки. Коли сталася епідемія, коли всі зрозуміли, що буде епідемія, маркетинг, це ми зараз
про комерційні аптеки. Що стосується держави, держрезерв маски мав. Сьогодні ви чуєте від віце-губернатора Житомира, що є запас. Це запаси не такі великі, але вони постійно поповнюються. Сьогодні на повну потужність роботи працюють українські виробники масок. От я знаю, в Києві деякі клініки, вони просто замовляють сьогодні на звичайних підприємствах, які ніколи ці маски не виробляли зазвичай. Їм замовляють, і там зовсім нормальна ціна, і цей дефіцит поповнюється. Дефіцит існує, він існує у всіх країнах, не тільки в Україні. Пане Михайле, ще хочеться у вас питати про важливе, коли почнеться реформа, наступний етап медичної реформи. 1 квітня в нас є закон України, і його ніхто не відміняв. За законом України наступний етап медичної реформи починається 1 квітня. Тобто в незалежності від перебігу карантину і ситуації за законом України 1 квітня починається другий етап реформи. Реформування системи охорони здоров'я. Цей закон ніхто не відміняв. Це закон 17-го року, його дія на, 18-го року, його дія 1 квітня, реформа починається. Є коректировки, є деякі заміни, там, наприклад, що стосується інфекційних лікарень, їх залишили поки поза реформою, вони будуть працювати в старому режимі, бо зараз не можемо собі дозволити під час епідемії. Що стосується всього іншого, розрахунки проведення, коректировки зараз ведуться. До 1 квітня Національна служба здоров'я пообіцяла, що вони всі ці зауваження, які були напрацьовані президентською групою, яка займалась аудитом, да, того, що напрацювали НСЗУ. Є зауваження від нового міністра, НСЗУ зараз це все робить. Але ще раз кажу, і про це наголосив і президент, і всі, 1 квітня реформу ніхто не відміняв, і закон ніхто не відміняє, діє закон. І щодо коронавірусу, чи зараз залучає держава взагалі лабораторії, як це в деяких країнах відбувається, по розробці і виготовленню експрес-тестів? Дивіться, для виявлення хвороби? В Україні вже є два тести, які зроблені в українських науково-дослідних інститутах. Україна долучає всіх, хто має до цього відношення. Сьогодні весь світ долучає всіх до цієї проблеми. Але чи держава може якось сама забезпечити себе цими експрес-тестами? Чи може бути налагоджене внутрішнє виробництво? Якщо буде що виробляти, то так, обов'язково. Але ми маємо розуміти, що експрес-тести, вони виробляються в першу чергу. Чому вони сьогодні всі на ринку у всьому світі з Китаю? Да? Бо Китай – це перша країна, яка зіткнулася з епідемією. В них є дуже багато досліджень, дуже багато зразків крові. І сьогодні всі тести, які по світу, що в Італію, що в Сполучені Штати, що в Україну постачається, особливо експрес-тести, вони всі вироблені китайськими виробниками, і це нормально. І я дуже радий, що сьогодні в Китаї епідемія пішла на спад. І, наскільки я знаю, сьогодні, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Китаї не було ні одного нового випадку на сьогодні саме не зареєстровано. Це каже про те, що вони побороли епідемію в країні. І це дуже гарно, бо, значить, їх промисловість почне зараз з збільшеною потужністю працювати, і це буде приведе до зменшення дефіциту і тестів, і обладнання дихального, зрозуміло, і всього іншого. Ми знаємо, що в Нідерландах вже винайшли антитіло до коронавірусу, вже тестують вакцини. Але тут питання моє в тому, чи беруть українські медики участь в дослідженнях лабораторних міжнародних. Ще раз кажу, українські медики є науково-дослідні інститути, вони працюють над цією проблемою. Вірусологія в Україні досить потужна. Вчені, які займаються вірусологією в Україні, досить потужні. Що стосується, що Нідерланди винайшли, я від ВОЗу такої інформації не чув, тому не хочу коментувати. Сьогодні, крім заяв ВОЗу, взагалі не можна нічого коментувати. Все інше – це неофіційно, і не хочеться займатися неофіційними речами.